Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. 60 дітей учасників АТО повернулися до Тернополя з відпочинку з оздоровчого табору «Артек» Буковельщу у Карпатах. Серед них, окрім тернополян, жителі Хмельниччини, Рівненської, Київської областей і Лисичанська, Луганської області. Їх зустрічали рідні та волонтери. Більше у репортажі Богдана Буденчука. Автобус з дітьми, що відпочивали 8 днів у Буковелі, прибув до Тернополя. Дітей зустрічають батьки та волонтери. Я дуже підтримую таку підтримку і дякую організаторам за чудову поїздку для сина і для дітей. Ми ходили на гору, ми грали в футбол. В артбол. Я знайшов багато нових друзів. Мені дуже добре відпочивалося. Ми познайомилися, знайшли собі багато нових друзів, покатались на підйомниках. Взагалі цей відпочинок був дуже веселий і прикольний. Мені дуже сподобалось, нам там дуже розлікали, нас було добре харчування, нас було дуже багато квестів, вважати теж мені сподобалось, мені все сподобалося. В дітей була дуже насичена програма, катання на катамаранах, подорожі, підйоми на полонини, входило підйомники, входила художня творчість. Вони організовували дискотеки, організовували міжзагонові пісни-співи, організовували загальнотаборове вогнище. Програма була надзвичайно насичена, діти надзвичайно задоволені. Ми любимо Україну! Да! Не чую! Ми любимо Україну! Да! Відпочивала в Артек Буковель 60 діточок з різних областей. Це такі області, це Львівська область, Луганська область, Київська область. Рівненська область, ну, основна маса діточок була з Тернопільської області. Це діти загиблих, діти полонених, діти покалічених, ті, що прийшли Іловайськ, Дебальцеве, Саур, могилу, Донецький аеропорт, Луганський аеропорт. Іменно така каста діточок була. Діти задоволені, море вражень, море позитиву. Це задор на новий навчальний рік. Це їм такі, їх підбадьорить. Ми не ставимо цілі така, яка я не рахую. Може 10-та, може 11-та, може 12-та. Ми не достаємо мету, що яка відправка. Ми робимо дітей щасливими. І наша ціль, щоб діти плакали тільки від щастя, розумієте? Ставимо таку собі мету, таке завдання, і ми досягаємо. У нас все виходить з нашою командою, розумієте? Завтра буде також відправка в СМТ «Затока». Це вже завершальний плавательний сезон, 160 діточок. Так само поїдуть з різних областей. Основна маса 80 діточок поїде з Тернопільщини, з Тернопільської області на бархатний сезон на 2 тижні. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини. П'ять шкіл Тернопільщини увійшли до рейтингу топ-200 за результатами ЗНО 2018 в Україні. Серед них українська гімназія імені Івана Франка, яка зайняла 72-е місце. Соте місце посіла Чортківська гімназія імені Маркіяна Шашкевича. 106-те та 118-те місця відповідно у рейтингу у тернопільських спеціалізованих шкіл з поглибленим вивченням іноземних мов номер 3 та номер 29. 132-е місце у топ-200 зайняла Бережанська загальноосвітня школа номер 3. Про це розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. На Тернопільщині викрили діяльність злочинної організованої групи із 4 осіб, які викрадали та незаконно позбавляли волі нарко- та алкогольно-залежних людей. Свою псевдодіяльність вони приховували роботою психореабілітаційного центру. Чоловік та дружина – мешканці міста Києва, а також один тернополянин та житель Волинської області, які на території Тернопільського району винайняли будинок, в якому організували так званий психореабілітаційний центр.
Вони задекларували, що надають медичну допомогу і виводять з залежності наркозалежних осіб, алкозалежних осіб, а також ігроманів. Активно проводили рекламну кампанію через соціальні мережі, а також роздавали листівки і родичі людей, які дійсно потребують медичної допомоги, наркозалежних. Багато з цих людей звернулися в цей центр якби для того, щоб допомогти цим своїм родичам дійсно полікуватися. За свої послуги цей центр отримав суми в місяць від 10 до 30 тисяч гривень. Попередньо поліцейські встановили, що ці пацієнти, які знаходились якби в цьому реабілітаційному центрі, дійсно їм надавалися медична допомога, проте їм не було краще, ці люди все одно виходили звідти і потребували все ж таки, лікування фактично не відбувалося. Ці люди отримували різні медичні препарати, їм кололися різні медичні препарати, щоб будь-яким чином затримати цих людей в цьому реабілітаційному центрі. Ну і щоб отримати додаткову грошову винагороду за те, що вони там перебувають на лікуванні. Цим особам оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України. Зараз триває слідство, тобто поліцейські встановлюють всі обставини тих людей, які там перебували на лікуванні, і всі обставини даного кримінального правопорушення. У міській раді репрезентували проект індустріального парку. На вулиці Миколинецькій на площі 15 гектарів створять технологічний центр з усіма необхідними комунікаціями. У ньому запровадять інноваційні проекти у сфері переробної галузі, IT-технологій, логістики та медицини. З 2019-го протягом 6 років для облаштування індустріального парку розвитку інфраструктури необхідно 45 мільйонів гривень. З них 35 – внески інвесторів, решту – з міського бюджету та бюджетів державного рівня, розповів начальник стратегічного розвитку міста Юрій Дейнека. За його словами, на першому етапі роботи цей інноваційний центр забезпечить робочими місцями понад 1200 громадян. Концепція індустріального парку – це є сучасний передовий досвід залучення інвестицій і розвитку економіки міст та регіонів. Відповідно, міська рада вже давно опрацьовувала це питання, і сесію були питання саме стосовно земельних ділянок, але було віднайдено саме ту земельну ділянку, яка підходить до цієї концепції. Була віднайдена земельна ділянка саме по вулиці Миколинецькій площею 15 гектарів, де поряд знаходяться всі необхідні комунікації на невеликій відстані. І сесію міської ради минулого року була виділена ця земельна ділянка під створення індустріального парку. Управлінням економіки міської ради було пророблено роботу стосовно прорахунків якраз вигідності залучення бізнесу, залучення галузей, які можуть бути учасниками цього індустріального парку. І було визначено, що головними якраз сегментами, на яких може успішно функціонувати якраз цей індустріальний парк, це є переробна промисловість. Перше, це переробка сільськогосподарської продукції і виготовлення певної продукції якраз напівфабрикатів або певних рівнів переробки. IT-сектор і логістика, тобто складське господарство. Ця концепція зараз буде затверджена і вже з наступного року планується проведення відповідних робіт по облаштуванню даної території. Якщо будуть бізнесові структури зацікавлені це зробити швидше, міська рада готова буквально швидко розпочати підготовчі роботи на даній земельній ділянці. Є всі необхідні кошти, техніка, можливості для того, щоб привести цю ділянку під потреби реального бізнесу. Аналогове мовлення цієї ночі вимкнуть по всій Україні. Процес відключення розпочали 1 серпня. Тоді без аналога залишилися Київ і Кіровоградська область. Аналоговий сигнал збережеться на територіях з особливим режимом мовлення. Це Донецька та Луганська область, також у районах, що межують із Кримом. За окремою постановою уряду, до кінця року він буде і в областях, що межують із Російською Федерацією. Не вимкнуть і передавачі місцевих та регіональних телекомпаній, що не мають цифрової ліцензії, а також суспільне мовлення та його філії. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться о 19:00. Зустрінемось. We'll be right back.